Другий рік підряд жителі міста і району відчувають незручності в зв'язку з реконструкцією центральної частини міста. Це все можна зрозуміти, якщо б перекрили, зробили і відновили рух. Але виходить в нас так, що минулого року півроку не можна було тут проїхати в центрі. Цього року знову вже скоро буде півроку, як не можна тут проїхати. І таке виникає питання, чому так? Чому за один раз не зробили? Чому вони вже друга спроба перекривають рух? І це все можна було зробити давно і забути за це. Але чому так? Тому що йде банальне відмивання коштів. Наприклад, якщо реконструкція цієї площі в 17-му році, згідно кошторису, коштувала 33 мільйона, то зараз, рік назад, в 19-му році, вже вона коштувала 60 мільйонів. Але дивно, тому що якщо взяти, то площа реконструкції зменшилась, тому що, наприклад, мій син поставив тут бруківку. Тут вже не треба вкладати гроші. Правильно? Воно, значить, мало здешевіти, мало бути не 33 мільйона, там, а 32-32,5. Але вийшло так, що 60 мільйонів зараз коштує. А чому так коштує, я розумію. Тому що в минулому році вони розкопали цю всю траншею, дорогу, і кинули каналізацію. Все, very good, зробили, добре. Вони засипали. Замість того, щоб зробити всі одночасно комунікації за той час, і воду, і світло, і телефонні комунікації, вони це все засипали. Після того, як вони це все засипали, після заміни каналізації, вони почали ще раз копати. Кинули воду, траншею викопали, знову засипали. Після того, восени минулого року, там кидали ще раз. Тут копали, і на Бродівській копали, кидали футлярі під майбутні електромережі. Це вже третій раз розкопали, знову засипали. Після того вони засипали це все щебнем, втрамбували, і машини їздили цілу зиму. Це здавалося так, що вони їздять по, як би мало виглядати, вони їздять по щебню, за зиму трамбують, а на літо вже мали би заасфальтувати цю частину дороги. Але не так це стало, не тут то було. Вони що зробили? Оцей весь щебень зірвали, вивезли на сміттєзвалище. І зараз знову почали робити, умовно кажучи, це називається корито під дорогу. Тобто воно вже було готове, його треба було тільки досипати, скільки треба, і встелити асфальтне покриття. Але ж треба відмити гроші. Тепер ще от зараз бачите, вони почали копати, знову перекопали дорогу, згадали, що ще є телефонні лінії. Тобто вони тут кидали футлярі під комунікації телефонні і ось тут. Але знову ж таки, гляньте, будь ласка, от блоки поставили нові, а панелі зверху, БУшні, старі. Але, звичайно, що в кошторисі спишуть, як новенькі були вони. Далі, де ці гроші діваються? По проєкту тут мали бути перехрестя і світофор. І, значить, кинули, ось бачите, от червоне торчить з землі. Кинули футлярі, кабеля, от тут має бути один світофор, там другий світофор, мають бути всюди світофори. Але вже все, вже передумали, вже їм світофори не треба, вже тепер будуть, круговий рух буде. Але гроші, що пішли платників податків, заплатили за цей кабель, за ці футляри, за ті роботи. Це банальне розкрадання грошей і витрата грошей. Ну і саме головне, розумієте, як ці роботи робляться. Я розумію цих людей, котрі працюють, вони нічого не винуваті. Їм платять зарплату, що кажуть, то вони роблять. Але як крадуть гроші? Дуже просто. От дивіться, ось стоїть ось цей каток. Бачите, він же заржавів, вже вріз в землю. О, а на ньому кожен день списується декілька тисяч гривень. За оренду, паливно-мастильні матеріали списуються на нього. Людина, яка нібито зарплату отримує за це. А це все куди йде? Це все йде на відкати місцевій владі. На цьому заробляє місцева влада. Їм вигідно, розумієте, щоб ці роботи проводились як не можна більше дорожче. Ця площа в нас, яка зараз буде виключно оця третя частина реконструкції центру, площа, вона вже більше 60 мільйонів. Це ми можемо війти в книгу рекордів Гіннесу, це буде найдорожча площа в Європі. Ось тут мав бути світофор, але його вже тут не буде. Але бачите, все закопано, все заложено. Зараз треба з нього все зривати, його викидати, замошувати по нову бруківку. Це все гроші платників податків міста Золочева, в тому числі. Ось дивіться, ось цей бордюр, це був новий бордюр, минулого року постелили. Все, його вже знищили. Оце це теж люди добрі. Бачите, оце закопали і знищили. Хто за це буде відповідати? Щоб ви не думали, що це голослівні звинувачення, я вам розкажу одну ситуацію. Говорив я з одним золочиським підприємцем, є такий Діжак Ігор. Він має всю техніку, не гіршу, ніж стоїть зараз перед вами. В нього є і гусеничний ескаватор, і такі ескаватори кольосні. В нього вся техніка є. Він сказав, що він це зробив би в три рази дешевше,
і набагато швидше. Можете до нього звернутися, він вам сам про це розкаже. Яка ваша техніка, гірша чи краща? Краща. Чим? Тому екскаватору 4 роки. Я ж беру, Шербю. Напевно, 24, може, а може 34. Ну, скажімо так, це неможливо, але суть заключається в тому, що ці всі роботи ви можете робити, що зараз в місті робити. І робити, а не так робити, як вони роблять. А як? Як би ви робили? Розкажіть. Я б став то і робив. А не цілий рік робити один? І за пів року би ту роботу зробив, думаю. Повністю? Повністю. І саме головне, розумієте, що якби Ігор Михайлович Діжак робив, то ці всі кошти пішли б до Золочі залишились. Вони б не виходили ні з міста зовсім. Всі податки, всі заробітні плати всім людям би залишились в Золочі. А в даному випадку всі податки все сплачуються в Львові, а Золочі з того нічого немає. Оце є господарники, називається. Розумієте? Оце так ми дбаємо про своє місто. А фактично дбають тільки про свою кишеню. А до речі, чому вигідно брати підрядників чужих? Тому що коли вам дадуть відкат, то ви знаєте, що вам про, не, ну, про це нікому не розкажуть, тому що ці люди живуть десь далеко, в інших містах. А в своєму місті ну, важко давати відкат, тому що людина завтра з нею посварився і вона може розказати всім, що скільки, що і як дав відкату. Ігор Михайлович, будете давали відкати чи ні? Не давав і давати не буду відкати. О, бачите, оце є підприємець, оце буде робота в нас в місті Золочі. Так що майбутнє за Ігорем Діжиком всі роботи буде робити в тому числі і він. Ну, звичайно, що не тільки один, але всі золочівські мають робити в Золочі роботи. Тим більше, що мають люди техніку, мають чим робити. Нехай наші золочівські роблять, заробляють і краще роблять для нашого міста.